чотириразовий володар Кубку колишнього Радянського Союзу та дворазовий володар Кубку України чи аутсайдер чемпіонату. Команда, котра на старті другого кола здобула 4 перемоги, чи та, яка не відчувала солодкого присмаку Вікторії з травня минулого року? Риторичне запитання. Проте не зовсім, якщо зважити, що в Кубка свої закони. Шахтар, який належить фавориту, намагався вирішити долю двобою в перші хвилини, але не пощастило. Кіпер Кіровоградців Олександр Глущенко впіймав кураж, а разом з ним вловив геть усе, що летіло в бік воріту зірки. Небезпечні удари Зубова і Пестрякова, гарматні постріли Абрамова та Вороб'я так і не принесли результату гірникам. Господарі теж не відсиджувались в захисті. Косе, Кудінов, Єсеп мали нагоди ще відкрити рахунок, але Юрій Вірт цього вечора не відставав у майстерності від свого візаві. Основний час матчу 0-0. Таке ж безголів'я зафіксував арбітр зустрічі і додаткові два тайми. А після цього розпочався лотерейний розіграш, головним призом якого стала путівка до півфіналу Національного кубку. Вже перший Мощук. Глущенко парирує удар. Ось тепер і невір у прикмети. Ще одна кульмінація. Геннадій Приходько вдарив сильно і влучно.